Кабінет міністрів України ухвалив автоматичне продовження низки соціальних виплат з 1 січня 2023 року, дія яких сплила під час воєнного стану. Це стосується, зокрема, соціальних виплат та допомог на дітей, над якими встановлено опіку чи піклування, на дітей, хворих на тяжкі захворювання, дітям, батьки яких ухиляються від сплати аліментів, особам з інвалідністю з дитинства та дітям з інвалідністю, особам, які здійснюють догляд за особами з інвалідністю першої та другої групи внаслідок психічного розладу, особам, які не мають права на пенсію, та особам з інвалідністю. 27 грудня 2022 року уряд прийняв рішення про те, що ті виплати, які були продовжені на період воєнного стану автоматично, і надалі будуть нараховуватись автоматично, окрім допомоги малозабезпеченим сім'ям і одиноким мамам. Тобто цим громадянам потрібно звернутися до управління праці, подати заяву, декларацію та оформити виплату на новий період. Якщо такі родини до нас в управління праці приходили до спеціалістів, подавали документи в період початку війни і оформлювали цю виплату, в них свій період, тобто вони приходять до нас за переоформлення через 6 місяців. Слід нагадати, що раніше для продовження соціальних виплат з 1 січня поточного року потрібно було переподати документи. Та через складну ситуацію в Україні та перебування багатьох громадян за кордоном, Кабмін за ініціативи Мінсоцполітики прийняв рішення автоматично їх продовжити до завершення воєнного стану та ще одного місяця після цього. Отже, якщо маєте додаткові запитання, звертайтесь до фахівців управління праці та соціального захисту населення.